поставили задачу йти на штурм населених пунктів Кухарі, Слобода, Кухарська і далі на населений пункт Іванкове. У перший день наступу ми взяли більше половини села, відтіснили противника до самого краю села, де вони за допомогою двох танків, трьох БМП утримувалися. Після того, як була взята вже Слобода, сусідній населений пункт, противник вирішив прорватися колоною до нас, зав'язався бій. Було знищено 8 одиниць техніки. Останнього танка, який їхав, вже підбили в кінці Слободи наші хлопці.